всій Україні пролунав перший дзвоник. Новий навчальний рік стартував. Цьогоріч більше 160 тисяч учнів з області сядуть за парти. З них понад 17 тисяч – першокласники. Радіє вся моя сім'я, бо я школяр, і це не жарти. Добрий день, школо! Цього дня сідаю вперше я за парту. Новий навчальний рік – нова шкільна програма. З цього року навчальним закладам дали більше волі. Структуру навчального року визначають саме школи. Вирішуватимуть, коли йти на канікули, за якими підручниками вчитися та як поділити свій навчальний сезон. А вчителі матимуть змогу підвищити ставку. А які зміни чекають педагогів? Саме в цьому документі якраз і передбачена сертифікація вчителів. Вчитель за власним бажанням може пройти сертифікацію. І якщо він її пройде, то це надасть йому можливість збільшити його заробітну плату на 20%. Серед нововведень – запровадження експерименту «Нова українська школа». По Україні загалом у 100 школах будуть навчати первачків за новою програмою. Учасниками є і 4 навчальні заклади Закарпаття. Нова українська школа. Що це за такий експеримент? Розкажіть трохи деталі. Мова йде про 4 навчальні заклади Закарпатської області, де 8 класів учнів перших класів, це всього-навсього 216 учнів, які будуть навчатися у рамках зазначеного експерименту, тобто у рамках нової української школи. Вони отримали відповідні сертифікати і на зустріч пішли органи місцевого самоврядування, що матеріальна база для впровадження цього проєкту буде зроблена належним чином. Однак між тим Закарпаття чи не єдина область, в якій не створено опорних шкіл. І це при тому, що в області були найгірші результати ЗНО. А якраз основна мета створення такої школи – забезпечення високої якості освіти, рівного доступу до неї кожної дитини, а також питання раціонального використання наявних ресурсів. Створення опорної школи передбачає ліквідацію окремих закладів, створення філій, а ліквідація передбачає і певні звільнення. І на місцях стаття 11 закону про загальну середню освіту вимагає погодження депутатського корпусу. А в окремих селах нашої Закарпатської області чітко констатують і кажуть, буде реорганізовано чи закрито навчальний заклад, пропаде село. У роз'ясненнях чітко прописано, створення таких шкіл в жодному разі не передбачає ліквідацію чи скорочення. Початкова школа має бути наближена до місця проживання дітей, а учні інших класів зможуть їздити до місця навчання автобусами. У такій школі має бути безкоштовний інтернет, виділятимуть кошти на ремонт спортивних залів, кабінетів, заходів з енергоефективності. Ймовірно те, що школа потребує значних вкладень, можливо, це і є основною причиною відсутності закладів. Голова ОДА каже, грошей на такі забаганки міністерства область не має. А змінювати назви закладів без належного фінансування, наголосив, потреби нема. Кошти, обладнання, все, що нам по телевізору обіцяють, ми на місцях цього абсолютно не бачимо. Розвиток інклюзивної освіти визначено одним із пріоритетних напрямків діяльності цьогоріч. Особливі діти навчатимуться у школах, які їм найзручніші, однак за спеціальною програмою. Однак до таких змін батьки не готові. Кажуть, дітей у школах сприймають важко. От, до прикладу, син пані Галини, нині учень спеціальної школи, інтернат, раніше навчався у звичайній школі. Жінка каже, було складно, дитину принижували, хлопчик відчував себе зайвим, тож і вирішили перевести його у спеціальну школу. Діти, які чуючі, вони не розуміють цих дітей. Я просто бачу, як в мене дитина. Ну, з ним спілкуються, але все одно, от дивися, він не чує, він тільки вміє читати. Ну, це неприємно для мами. А я думаю, що такі от дітки вони мають бути в такій школі, всі разом. Інклюзивна освіта передбачає і ліквідацію спеціалізованих інтернатів у подальшому. Окрім нововведень, змін, не обходиться і безпроблемних питань, зокрема і харчування школярів. Розкажіть, будь ласка, як харчуватимуться школярі у 2017 році? 1 січня 2016 року закон про бюджет вніс зміни, якими визначив, що обов'язковим є харчування дітей пільгової категорії. Це було надзвичайно важко пояснити дітям, батькам,
Тобто, яким буде харчування учнів перших, четвертих класів у цьому навчальному році, це є компетенцією органів місцевого самоврядування. Є і нестача в області шкільних автобусів, а через тендерні процедури процес купівлі 13 затягується. Ганна Собкова каже, цілком можливо, що це не всі зміни. До кінця навчального року буде ще дещо нове, зокрема, що стосується і ЗНО. Розробляються нові умови оцінювання, зокрема, і для учнів 9 класів. Тим не менше, до нового навчального року в області готові. Спільними зусиллями місцевих органів, влади, педагогів та батьків зроблено все, аби розпочати шкільний процес вчасно. Гарним 1 вересня побажати вам здоров'я!